інформаційний день на NewsOne. Набору обертів. Дякую, що дивитеся і дякую, що довіряєте. Одразу до такої інформації. Тож передати справи наступникам. Усі міністерства мають підготувати так звані звіти, щоб наступні міністри могли реалізувати вже розпочаті проекти. У документі мають зазначатися цілі, завдання і досягнення авторів. Зазначу, наступного тижня планується останнє засідання Кабміну 8-го скликання, де і представлять зазначені напрацювання. Власне, поруч зі мною Денис Чернишов, заступник міністра юстиції. Дякую, пане Денисе, що ви долучилися. Дякую. Підкажіть, чи готує ваше міністерство подібні звіти? Однозначно готує, і було ще минулого тижня вже таке підсумкове завдання від держсекретарів щодо подачі за встановленим зразком, встановленої таблиці, дані, які увійдуть в так званий трансфер-репорт, тобто звіт для передачі. Я хочу сказати, що по своїй системі, основної, якою я опікуюсь, пенітенціарній системі, ми пішли далі, ми зробили великий такий трансфер-репорт, який, скажімо так, додатково мені дозволить новому міністру передати справи з усіма проблемними питаннями, викликами, всіми, скажімо так, проблемними зонами, їх відкриттям, щоб все ж таки була, по-перше, безперервність влади, і, по-друге, щоб нові люди не витрачали багато часу, щоб увійти в курс справ. Абсолютно ви праві, тому що поки ми зараз очікуємо дуже натхненно, поки всі народні обранці, нове міністерство всядеться на свої керівні посади, робота трішечки буксується, розумієте, в чому справа? Тому хочеться, щоб все відбувалося максимально швидко, без жодних затягувань. Але так само тут зазначається, що про свої досягнення автори мають писати. Ми пам'ятаємо 144 реформи Гройсмана і так далі. Пам'ятаємо так само дуже багато критики щодо того, що все ж таки уряд кілька років не подавав і не звітував про свою роботу. Під куполом Верховної Ради України дуже багато народних обранців, до речі, сварилося. Так чи інакше, чому так відбувалося? Як ви думаєте, і які досягнення, про які досягнення, верніше, ви будете розказувати вашим наступникам? Ну, дивіться, я хочу сказати, що коментувати з приводу того, чого не звітували, то, мабуть, не до заступника міністра питання, так? Тобто, щось, якісь були до цього причини. З іншого боку, відносно досягнень чи недосягнень, я знову повторюся, ми зробили великий такий трансфер-репорт, в якому позначили як досягнення, так і помилки, які зробили, так і ризики, які існують в певних напрямах, якщо їх не продовжувати. Ну, слухайте, про свої помилки, ви знаєте, може говорити лише і мудра, і смілива людина, особливо у той проміжок часу, коли влада змінюється. Які помилки ви вбачаєте найбільшими, власне, у вашому міністерстві? Знову ж таки, які досягнення? Ну, дивіться, я не можу, і це некоректно, обговорювати напрями колег. Я можу по своєму напряму сказати, що десь ми, скажімо так, не налагодили певну, скажімо так, роботу по підготовці і по зміні кадрів. Більш треба її пришвидшувати. Десь ми, може, не настільки наполегливо працювали з своїми колегами з Міністерства фінансів щодо повного фінансування потреб пенітенціарної системи. Адже от ці речі приводять до того, що Європейський суд з прав людини виносить проти держави України рішення, і держава компенсує з наших з вами коштів. Тому що ми платники податків. І от такі речі, я рахую, що треба їх відкривати. Тому що, все ж таки, набили ми шишаки. Не можна, щоб держава, а насправді це держава, скажімо так, пропускається помилок, треба чесно це відкривати, казати, от тут треба підсилити роботу, тут певні прорахунки, нічого тут страшного нема, якщо ти це визнаєш. І може, скажімо так, якщо ця порада буде потрібна, надати пораду, яке бачення є на виправлення
і шлях уперед. Ви знаєте, не пригадуються нещодавні висловлювання першого президента України, пана Кравчука. Він сказав, що у нас взагалі безпрецедентна ситуація в Україні склалася, коли уряд або старі парламентарі не підтримують, зовсім не допомагають новому президентові. Щодо вашої допомоги вашим наступникам у міністерстві, можливо, ви так само хочете зберегтися на посаді. Підкажіть нам, і чи будете ви ставити палки в колеса, тому що ми таку ситуацію, знаєте, спостерігаємо зараз систематично. Ну, дивіться, перше, я не буду намагатися ані зберегти посаду, ані всяких там лікарняних, декретів там і так далі, що зараз, ну, скажімо так, доволі модно. Можна відпустку піти. Президент свариться, а ти одразу відпустку. Або правильно лікарняний. Я рахую, що це така слабка позиція, і тим більше, що, ну, скажімо так, я не менеджер високого гатунку, мені нема чого, як то кажуть, ну, в мене немає ризику, що я піду і не знайду роботу. Тому навпаки, я рахую, що ми повинні всі не тримати дулі в карманах, тому що, скажімо так, ті речі, які будуть негативні відбуватися з новим урядом, з президентом, це ж буде відображатися напряму на нас, на громадянах. Тому я рахую, що все ж таки перемоги нового уряду і перемоги президенту – це перемоги країни і нас з вами. Тому якщо буде потребувати новий міністр поради і допомоги, будь ласка. Якщо ні, ну тут я рахую, що треба просто чемно встати і піти. Ви знаєте, в експертних колах і у засобах масової інформації фігурують три міністри, які мають найбільше шанси залишитися все ж таки під час головування президента Зеленського. Це міністр Аваков, міністр Маркарова фінансів. І ну тут є ще суперечливий момент, але все ж таки Супрун так само долучають до цього списку. У вас є, власне, інсайдерська інформація, до якого міністра ну, найменше критики у президента і є найбільше шанси залишитися в новому уряді? Ну, знаєте, я тут хочу пожартувати і сказати, що Володимир Олександрович мені особисто не телефонує і не радиться, і не ділиться інформацією. Але ж ви в міністерських колах знаєте, ну, нас так, туди не завжди запускають, особливо в кулуари. Ну, розумієте, тут ви ж поставили питання у президента, які, скажімо так, претензії є до міністрів, тому я з приводу президента і відповів. З приводу названих прізвищ, так, найбільш позитивно, скажімо так, відгукується відносно пані Маркарової. І я можу сказати, що я підтримую цю позицію. Чому? Тому що я, коли працював в банку, я спілкувався з пані Маркаровою. Хочу сказати, що вона дуже потужний фахівець, от, який має підтримку не тільки внутрі країни, але і підтримку і розуміння щодо її фігури з боку наших іноземних партнерів, які нам надають і кредити, і нам дадуть допомогу. Тому зберегти таких посадовців, ну, дуже і дуже важливо. Відносно Арсена Борисовича, ну, тут, скажімо так, на мій погляд, нема чого казати, дуже потужна фігура, дуже мудра, і, ну, тут, на мій погляд, його досвід треба використовувати. Ну, а щодо пані Супрун, що ви скажете, виконуючи обов'язки очільниці Міністерства охорони здоров'я, тому що, ви знаєте, багато кажуть про західні лобійські інтереси, які пані Супрун реалізовує тут в Україні. І ви щойно, до речі, сказали щодо пані Маркарової, міністра фінансів, що вона так само знайшла, можна так сказати, спільну мову з нашими зовнішніми кредиторами. Тобто ми розуміємо, що президент все ж таки співпрацює ані з МВФ, ну, зі Світовим банком, тим паче. Ми розуміємо, до речі, скоро новий голова Світового банку приїздить в Україну напередодні Дня Незалежності. Не знаю, можливо, це відбудеться сьогодні, завтра, післязавтра. Але так чи інакше йде курс на подовження відносин із зовнішніми кредиторами. А що до Уляни Супрун? Так само буде залишатися зовнішній лобізм і так далі? Ну, мені тут важко казати,
сказати, тому що я точно не експерт в медичному середовищі. Як громадянин, що скажете? От як громадянин, я хочу сказати, що деякі речі мені подобаються, що вона робить. А вже як посадовець і людина відповідальна за пенітенціарну систему, в нас було декілька, скажімо так, таких суперечок щодо подальшої долі пенітенціарної медицини. І тут в нас погляди розходяться, і я трішечки упереджений, тому я не можу дуже, скажімо так, цілком коректно висловлюватися з цього питання. Якщо дозволите, тоді повертаємося до пані Оксани Маркарової. Ми знаємо, що має представити вона і міністерство, і взагалі, ми так розуміємо, що ще старий уряд проєкт бюджету на наступний рік 2020. І отут хочу зрозуміти, це вже будуть напрацювання нового уряду, чи все ж таки старого, чи як буде відбуватися ця передача. Ти бачиш, що у нас все ж таки були дострокові вибори, і так співпало, що зараз сядуть ці нові міністри, а ще старі мають готувати проєкт бюджету на наступний рік. Ну, дивіться, тут все рівно, потім це буде все винесено на бюджетний комітет Верховної Ради і в сесійну залу, тому, скажімо так, певні запобіжники все рівно є. І знову ж таки, доволі якісний склад на сьогодні того ж Міністерства фінансів, яке відпрацьовує, скажімо так, основи проєкту закону про бюджет. І повертаючись до того, що цей досвід треба використати. І частина якраз цього трансфер-репорту, вона також буде мати ті напрацювання щодо бюджету наступного року. Але спокійно передадуть бюджет? Без суперечок, без політичних бійок, знаєте, хочеться зрозуміти. Дивіться, передадуть точно без бійок. А то, що при обговоренні в бюджетному комітеті і в сесійній залі можуть бути суперечки, може і будуть. Але я так розумію, що все ж таки старі урядовці не будуть вже брати участь в обговоренні, дискусіях щодо проекту бюджету. Давайте. Вони підготують підуть на спокій. Старі урядовці можуть стати завтра новими урядовцями, так? Хто знає. Тому давайте ми будемо говорити про фахівців середнього ланки, які готують, які от є, скажімо так, от тими цеглинками, які маються в кожному міністерстві, в кожному відомстві, і такі вони і є от тими, скажімо так, робочими мурахами, які це все. Так, власне, що легше, полетіти на місяць, чи все ж таки хвалити таку ініціативу президентської політичної сили? 10% слухайте, від відшкодування отих от корупційних схем. Хочу зрозуміти, якого кольору буде телефон у відповідних служб, чи все ж таки ініціатива хороша, що скажете? Дивіться, наскільки я пам'ятаю, Руслан Георгійович трішки по-іншому ставив запитання, що якраз від суми хабаря, який вимагає корупціонер від так. нього там, тому що зрозуміло зараз, якщо от в спрощеному варіанті, що просто повідомлення про корупцію, це спаму буде 99%. Звичайно. От. Чому? Тому що я вам хочу сказати, що, наприклад, я колись, нещодавно запропонував, щоб депутатам сплачували зарплату щонайменше 100 тисяч гривень, і мені посипалося вже в Фейсбуці таких повідомлень, що ви корупціонери і розплоджуєте корупціонерів, ви вони повинні працювати безкоштовно. Тобто, якщо от такі будуть меседжі, це ж спам, звичайний спам. Чому? Тому що зрозуміло, в нас корпоративна культура, та й в світі вона різна, корпоративна культура, завжди будуть підлеглі писати на керівника, щоб його змістити. Да? Угу. От. І яка буде робота в тих урядових кабінетах, коли ти постійно будеш, як то кажуть, під тим прицелом. Тому треба дуже змістовно, дуже виважено підійти до цього питання, щоб змінити законодавство в такий спосіб, щоб він захищав чесну людину від отаких можливих нападок і провокацій, да? І навпаки притягав отаких, і зараз є в кримінальному кодексі статті, які за завідомо неправдиву інформацію. Але тим не менш, ніхто ж про це не пам'ятає, буде спамить дуже і дуже. Я так розумію, що все ж таки президентська політична сила не вигадує зараз велосипед. Є світова практика? Світова практика є ще з часів інквізиції, тому вона дуже велика.
велика, різна. Ну, безсучасна практика. Вона різна, ця практика. Різна практика. І сучасна є практика. Не треба вигадувати ровера, треба брати найкращі напрацювання. А от хочу сказати про досвід, який я почув від міністра внутрішніх справ і міністра юстиції Сінгапура. В одній особі він займає дві посади. То він сказав, що саму велику цеглину ми заклали в будинок боротьби з корупцією, коли зробили самі високі зарплати в світі для державних чиновників. Дивіться, я просто хочу зрозуміти, 10% власне це буде від чого? Якщо так, хабара, так факту хабаря, так і не відбулося, так, не було передачі грошей, то звідки ці 10% будуть виплачуватися людині, так, яка повідомила? З держбюджету? А якщо хабар був в розмірі мільйонів доларів, я не знаю, як буде відбуватися? Тому ж і справа, що треба довести, так, їх знайти, да? Тобто, ну, вони ж повинні бути матеріалізованими, так? Тобто сплачувати з повітря чи просто з того листа, що написав, що він там вкрав 10 мільярдів гривень, да, то йому там мільярд ніхто не дасть. Це зрозуміло. Треба довести факт, де ці гроші, ці активи. Вони повинні бути реалізовані, надійти гроші в бюджет, і від тих грошей, які надійдуть в бюджет, можна вже говорити про ці 10%. Ну, це я так думаю, але це логічно. Але тут мова йде не лише, знаєте, про реформу антикорупційних схем і подолання корупції. Так само ми маємо твердо знати, що і правоохоронна структура у нас бездоганно працює. Не буде то своєрідного бізнесу, коли правоохоронці покривають хабарників і так далі. Самі вигадують такі штучні історії, щоб здобути собі гроші. Дивіться, не ми ж з вами вигадали таке прислів'я, що сама прибуткова справа – це боротьба з корупцією. Угу. Да? Тому, вона ж має, напевно, якесь підґрунтя. Тому я і кажу, що треба максимально виважено, максимально з залученням і також світового досвіду і експертів прописати це законодавство, щоб унеможливити такі речі. Але ми будемо сподіватися, що все ж таки, знаєте, на швидку руч цей закон не буде ухвалено, а народні обранці нові сядуться на свої місця, гарно його вивчать і потім злагоджено проголосують. Ну, я дуже на це сподіваюся. Чому? Тому що, перш за все, це вдарить саме по представниках правлячої партії. Це ж на них вже будуть повідомляти. Я вас почула. Я вам дякую за участь у нашому ефірі. Денис Чернишов, заступник міністра юстиції, щойно був з нами на ефірі.